Кому на руку війна? 2 мільйони гривень знайшли у помешканні екс-директора Львівського бронетанкового заводу. За версією слідства, ці гроші призначались для ремонту військової техніки, яку мали відправити у зону АТО. Гендиректор «Укроборонпрому» передав військовій прокуратурі інформацію про можливе привласнення держкоштів. Загалом на ремонт і техніки по оборонному контракту завод отримав 43 мільйони гривень. Слідство підозрює колишнього керівника держпідприємства Львівський бронетанковий завод у тому, що він протягом грудня 2014-го, січня 2015-го років за попередньою змовою з іншими особами та використанням підприємств з ознаками фіктивності, зловживаючи службовим становищем, заволодів державними коштами оборонного замовлення в сумі понад 2 мільйони гривень, які призначалися для ремонту в зону АТО 31 одиниці БМП-1, а також двигунів УТД-20. Скандали із Олександром Остапцем виникали не один раз. На початку року 31 танк з несправностями відмовились приймати механізована бригада з Володимира Волинська. У червні стало зрозуміло, що виробництво бронетранспортерів «Дозор-Б» так і не поставили на конвеєр. Через це директора і звільнили. Пане Олександре, де у вас гроші? Скажіть, будь ласка, звідки у вас гроші? 2 мільйони гривень. Я перепрошую, я сумку візьму. Підозрюваного доставили у Шевченківський районний суд міста Львова для обрання запобіжного заходу. Та робили це за зачиненими дверима. Журналістів на судове засідання не впустили, мовляв, у справі є таємна інформація. Це особливо важкий злочин. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років. Вказана схема, тобто планувалось укладення фіктивних господарських операцій по капітальному ремонту. Через фіктивні фірми ці кошти були отримані посадовцями. Підозрюваний не розповів, звідки у нього взялись 2 мільйони гривень та відмовився від будь-яких коментарів. Адвокат Остапця також про походження грошей нічого не знає. Вважаю, що оголошена йому підозру є неґрунтовна, вона не носить жодної доказової бази, яка в матеріалах кримінального провадження не міститься доказової бази, яка б вказувала на його вину. Ми будемо подавати, скоріш за все, на апеляцію даного рішення. У межах кримінального провадження перевіряють і інших службових осіб. Посадовець, використовуючи свої владні повноваження, організував таким чином схему, що двигуни були відремонтовані частково, а відповідно кошти через відповідні схеми були вилучені. Військова прокуратура збирає докази про те, що екс-директор бронетанкового заводу присвоїв ще 10 мільйонів гривень. Ольга Зеліско, Зарислава Губар, Олег Кухар. Головні новини Львова.